бачу, мене це та сама назарився. Лака сама. Лабіринт, це лабіринт. Торта, стіше, колач. Десерт. Не колач. І тебе є глупко роджена. Так. Як се зове та торта? Зора? Не, него, као я, снігуліця. Снігуліця. А мой чорний стебель ще під свіча. Я не мав мати свічі. Він це не може так покварити. Не. Ай, молодіти. На стол, за стол горе. Не, не, оді є що. Оді се стало понуре. Запевне, не смотри, там, где кухня. Пада торта. Пази, пази, пази. Хочешь на театр жить?